Навчіться чітко і правильно промовляти нові слова. Слухайте, повторюйте. Прокидається, застиляє, робить зарядку, умивається, одягається, снідає, навчається, обідає, гуляє, відпочиває, виконує домашнє завдання, вечеряє, лягає спати. Послухайте вірш Анатолія Костецького «Як зробити день веселим». Ти прокинься рано-рано, лиш над містом сонце встане. Привітайся з листівками, з кожним променем ласкавим. Сам гарнесенько умийся, сам швиденько одягнися, підійди до тата й мами і скажи їм: «Добрий ранок!»